У багатоповерхівці, що у Хортицькому районі Запоріжжя, близько місяця не працюють ліфти. Про це журналістам Суспільного повідомили мешканці будинку номер 30 по вулиці Воронезькій. І так вже 3 тижні. 4 вже. У будинку, котрому майже 40 років, на верхніх поверхах переважно мешкають літні люди, кажуть його мешканці. Тому деяким з них важко бодай раз на день вийти на вулицю. Получав який контингент? Отримували квартири. Який контингент? Молоді люди із маленькими дітьми. Зараз багатьом з нас за 60. Багато колишніх працівників та спеціалісти металургійного підприємства. У нас у багатьох вже дорослі онуки, тому, звісно, важко без ліфтів доводиться. З проханням владнати ліфтове обслуговування будинку мешканці звертались не лише до кол-центру 1580 та керуючої компанії «Місто для людей», котра обслуговує цей будинок. Я дзвонила на урядову гарячу лінію до Києва, я дзвонила в Обленерго, а також бюро ремонту ліфтів. Ось саме сьогодні я дивилася стосовно нашої заявки на сайті 1580. Там написано, що роботи з ремонту ліфтів нашого будинку продовжено до 9 квітня. А де ці роботи ведуться? Ми нічого не бачимо. Може, вони якось підпільно ведуться, ці роботи? Виявляється, у нас замкнене коло, всі показують одне на одного. А правду де шукати? Неоднократне обращення в управляючу компанію «Місто для людей». Неодноразові звернення до керуючої компанії «Місто для людей» результату не дають. Вони лише тільки приймають заявки, нічого не роблять. Я навіть прохав надати телефони або інженера, або керівника цієї компанії, але мені відмовили. Щоправда, потім передзвонили та сказали, що передали нашу заявку до Обленерго, і це їх проблема. Начебто згорів кабель, і його потрібно замінити. На питання, коли почнуть міняти, відповіді також не надали. У керуючій компанії «Місто для людей» стосовно ліфтів, що не працюють у будинку номер 30 по вулиці Воронезькій, відповіли наступне. За цією адресою не працюють 4 ліфти через пошкодження дроту з підстанції, що перебуває у відповідальності Обленерго. Наш енергетик, звісно, про цю ситуацію знає, він постійно контактує з колегами з Обленерго. В Обленерго є певні технічні проблеми, через які виникла у них затримка з ремонтом цього дроту. Прокоментували ситуацію стосовно скарг жителів будинку і в прес-службі запорізької компанії Обленерго. ПАТ «Запоріжжя Обленерго» отримало заявку на огляд та ремонт кабельної лінії, яка здійснює енергоживлення ліфтів у будинку за адресою вулиця Воронезька, 30. Наші фахівці виїхали на місце, оглянули лінію, встановили місця пошкодження кабелю. Їх, до речі, 2. Характер цих пошкоджень та обсяг необхідних ремонтних матеріалів і робіт. Представники керуючої компанії були поінформовані, що ремонт кабельної лінії буде виконаний, щойно завершаться більш пріоритетні роботи. Йдеться про ремонти кабельних ліній, від яких безпосередньо залежить не лише робота ліфту, але в цілому енергозабезпечення десятків багатоквартирних будинків. Зорислава Цупренко також повідомила, що першочергові роботи у Хортицькому районі працівниками Обленерго сьогодні будуть завершені. І починаючи з 30 вересня, аварійна бригада компанії розпочне ремонт кабельної лінії біля будинку по вулиці Воронезькій, 30. Це дозволить відновити роботу ліфтів. Валентин Пересипкін, Олег Стригунов. Новини на Суспільному. Запоріжжя.